7 лютого Верховна Рада ухвалила у першому читанні новий проєкт закону про мобілізацію, який має нормувати правила військового обліку та санкції для тих, хто його уникає. Це вже друга спроба депутатів підійти до теми мобілізації після того, як президент Зеленський 19 грудня минулого року заявив про додатковий запит Генштабу на 450-500 тисяч новобранців. Вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Масштабна добровільна мобілізація розпочалася 24 лютого 2022 року. У перші ж тижні Великої війни черги під військкоматами стали звичним явищем. Влітку 22-го, за офіційними даними, на фронті воювали вже близько 700 тисяч українців. Сьогодні, наприкінці другого року війни, черг під ТЦК уже немає. Серед причин наводять і той факт, що всі, хто не боїться, вже воюють, і той, що суспільство переживає психологічну втому. Не найкращим чином на настроях відбиваються і корупційні скандали. Утім, попри настрої, факт залишається фактом. Захисникам необхідно дати можливість перепочити або демобілізуватися. І втрати, точну цифру яких ми не дізнаємося до завершення війни, теж потрібно компенсувати. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Сьогодні акцент робимо на законопроєкті про мобілізацію, на тому, чи допоможе він перемогти ворога, який переважає нас числом, і на бурхливі реакції щодо документа у суспільстві. Говоритимемо про це з гостями у студії, Катериною Аніщенко, адвокатом. Добрий вечір. Добрий вечір. І Олексієм Гетьманом, учасником війни, майором запасу. Добрий вечір. Добрий вечір. Із хвилини на хвилину до нас віртуально на прямому зв'язку приєднається Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки і голова постійної української делегації у парламентській асамблеї НАТО. Отже, панове, ми чекаємо пана Єгора на зв'язку, але поки що, оскільки формат акценту передбачає те, що ми обговорюємо в студії головні новини дня, ми не можемо оминути увагою головну новину, напевно, найголовнішу новину сьогоднішнього дня, а саме відставку уже тепер колишнього головного командувача Збройних сил України Валерія Залужного. Пане Олексію, ви як військова людина, принаймні в минулому, я би хотів запитати, як ви оцінюєте, який ваш погляд на це? З яким серцем ви прийняли цю новину? З важким. З важким. З важким серцем, звісно. Ну, ми вже знаємо, що ця відставка планувалася, чи обговорювалася її можливість, і це викликало такий резонанс в суспільстві. Багато людей були проти цієї відставки, багато людей не могли зрозуміти, чому саме треба замінювати головнокомандуючого. Як то кажуть, погляди розділилися. Я вам скажу відверто, це теж не є таємниця. Багато військових не дуже добре сприймають таку новину, тому що вони поважали Залужного, вони довіряли цьому командиру, вони не бачать, які саме провини він зробив, чому його замінювати. Ну, в Збройних вони силах, не бачать причин для причин, цього. Так? Да, ну, в Збройних силах зазвичай, коли людину звільняє з посади, є обґрунтування. Тому що. От саме це більше за все і людей дратує, скажімо так, незрозуміло, яка причина була звільнена. Причина може бути тільки пов'язана з його військовою діяльністю, тобто що за фахом він зробив не так. Але хочу одразу сказати, по-перше, до побратимів, які, може, зараз чують, давайте заспокоїмось, це факт, який вже відбувся, зараз піднімати хвилю, це точно не на користь, спокійно, давайте переспимо з цією новиною, а далі будемо вже думати, які робити нам висновки і чи взагалі слід робити. І одразу хочу сказати, що хай не вже багато постів, що там зараз на Росії, на болотах відкривають шампанське, вони дуже задоволені, що наша армія може стати не такою боєздатною. Хочу їм сказати, якщо вони чують, а мене точно, я впевнений, дивиться ваш канал, хай заспокоїться. Ніякої дестабілізації на фронті і в Збройних силах не відбудеться. Пане Олексію, дякую. І зараз от мені підказують, що пан Єгор Чернєв вже під'єднався до нас. Пане Єгоре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Єгоре, ми тут в студії побіжно, не це є темою програми, але ми не можемо ігнорувати головну новину, важливу новину сьогодні. Це відставка пана Залужного з посади головнокомандувача. Чи можу я вас запитати, який ваш погляд на це, коротко?
Я безперечно вдячний генералу Залужному за ті 2 роки, які він очолював Збройні Сили України, і ми досягли результатів, і ми всі бачимо ці результати і бачили ці результати. Але змінюється і характер війни, і 24-й рік має свої виклики. Я так розумію, що ось це стало основною причиною рішення президента, зміни керівництва, тому що ми маємо рухатися, маємо змінюватися, маємо шукати нові підходи до цієї війни, до того, як її виграти, цю війну. І я так розумію, що саме тому було прийнято рішення про заміну головнокомандувача. Пане Ігоре, я не знаю, чи чули ви, але пан Олексій сказав про те, що, виправити мене, якщо я неправильно вас процитую, що на фронті, на передовій, можливо, люди не бачать причин для цього, так? Ну, це прізв армії не бачать. Пане Ігоре, а можу я вас запитати ще таке? Чи вважаєте ви, що цей факт відставки і, можливо, причини потрібно прокомунікувати, принаймні, з військовими? Я зараз про суспільство не кажу. Я думаю, що точно потрібно, але мені здається, що військові і самі бачать певні проблеми у війську. Я не буду їх зараз озвучувати, тому що вони якраз таки приходять знизу. І питання до ведення бойових дій там також є. Знову ж таки, на низовому рівні до деяких командирів ми бачимо проблеми і з ТЦК, на вулицях те, що вони роблять. Тобто, дійсно потрібно змінювати деякі підходи. І я думаю, що це має все ж таки бути змінено. Ну, з вашого дозволу, панове, ми перейдемо до головної нашої теми сьогодні, а це новий законопроект, який ось-ось може, ну, можливо, не ось-ось, а за якийсь час певний, стати законом, але зараз був прийнятий у першому читанні. І це знову цей факт актуалізував в суспільстві з новою силою тему мобілізації і демобілізації. Я нагадаю, що з нашими гостями в студії і Єгором Чернєвим, який віртуально присутній, ми якраз будемо обговорювати. І, панове, на початку для всіх вас трьох таке питання хочу. От я подивився, просто мені стало цікаво, коли готував цю програму, і подивився на те, який закон діє зараз. Якщо я правильно подивився, він діє аж 93-го року, і відтоді у нього було аж 36 правок, вони всі перераховані на відповідних сайтах, і 29 за 10 років, тобто за 10 років від початку російської агресії, від початку українського АТО, так, від 2014 року. І от питання до вас, насамперед, звісно, до військових, можливо, до пані адвоката, чим не влаштовує чи не влаштовував чинний закон, що треба міняти, чому у нас зараз на розгляді новий закон про мобілізацію в тому числі? Можливо, я вперше відповім. Прошу, прошу. Дивіться, готуючись саме, коли почалося повномасштабне вторгнення, я почала консультувати наших захисників майже з перших днів. Готуючись для того, щоб надавати повноцінну консультацію, відповідно ж відкривала закони. І була неприємно здивована, що всі військові закони у нас, по суті, були просто перекладені з російської мови на українську. Тобто це був фактично колишній радянський... Так, вони взагалі не пристосовані були. Чому так відбувається станом на сьогоднішній день, чому потрібно приймати нові закони? Бо Україна пройшла шлях від незалежності. У нас зараз іде війна, до якої ми не були готові, ні для кого це не секрет. І ми, по суті, пристосовуємося уже по факту до тих ситуацій, яка складається. На мою суб'єктивну думку, ми навіть уже... І так багато часу втратили. У нас 2 роки повномасштабного вторгнення, а з 14-го року у нас, по суті, війна в державі. І лише зараз ми почали приймати нові закони, які б давали більш прав нашим захисникам, ті ж соціальні пільги на рівні держави, ті ж пільги для їх родин, які чекають своїх чоловіків. І те ж саме для наших захисників, які втратили здоров'я під час війни. Лише зараз Верховна Рада почала приймати відповідні закони. Щодо взагалі законопроекту, на даний момент законопроекту про мобілізацію. Знову ж таки, я вважаю, що він буде прийнятий в тій редакції, якій він є. Ще до Нового року, який був відкликаний, по суті, він нічим не змінився, той проект від цього. Якихось окремих, можливо, пунктів і зазнали зміни, але, по суті, вказаний
Поки що проект закону передбачає внесення змін до низки законів. Як до кодексу законів про працю, так і закон про мобілізацію. Про це однак всі говорять про мобілізацію. По суті, він торкнеться абсолютно всіх верст населення. Чому саме зараз? Тому що дійсно 2 роки війни. Дійсно, знову ж таки, спілкуючись з нашими захисниками, в основному, до речі, з жінками, у нас, ми з колегами вже спілкувалися, нас, кажу, жіночий фронт на рівні з чоловіками. Абсолютно. Бо вони дзвонять і кажуть, а мій там зараз там, де там? Ну, у нас така-то ситуація, як нам діяти? Тому на рівні з чоловіками отримую запити від наших захисників. І хочу зазначити, дійсно втомилися. Мені навіть соромно, як наразі цивільний, говорити, що я втомилася від війни. Угу. А ті, хто на нулі, не втомилися? Ні, це абсолютно заслуговують для того, для ротації, заслуговують. Ми тут не маємо права втомлюватися. Ми так, в тилу не маємо права. Але щоб для того, щоб їм дати час на відпочинок, закон України вже прийняли, да, щодо внесення і надання часу на відпустку. Але по суті він ще не працює, бо якщо військовослужбовець хоче отримати відпустку, його треба ким-то замінити. А в нас людей немає. Давайте будемо чесно казати, дуже багато виїхало за кордон і не планують повертатися. Так. І наслідків для тих, хто виїхав і не повернувся, до сих пір Верховна Рада не прийняла. Немає, з 17 квітня 23-го року на Верховній Раді завис цей законопроект, який би передбачав кримінальну відповідальність. Тоді піднялася хвиля, що ой-ой-ой, 7 років ув'язнення. Але для тих, ми зараз поговоримо про це, в тому числі так, і про там, можливі санкції чи вплив на тих, хто виїхав. Але от поки що, якщо ви дозволите, я передам слово пану Єгору. Він зачекався, напевно, вже там. І я хочу запитати, от, пане Єгоре, ви як людина, яка має, ну, точно безпосереднє відношення до розгляду цього закону і експертизи, я би навіть сказав, тому що в комітеті закон був, але потім був прийнятий без правок комітету. Це так для глядачів. Можу я вас запитати про таке? От мета нового законопроекту, з вашої точки зору, це такий собі ад-хок, тобто засоби призначення, така заплатка на вирішення нинішньої ситуації. Чи все ж таки цей закон, на вашу думку, містить якісь пункти, частини, які будуть дозволяти існування і розвиток, і розбудову армії майбутнього України? Адже ми розуміємо, навіть після перемоги, ми ж розуміємо, що правильна армія, насправді, після перемоги починає готуватися до наступної війни. Така правда життя. Прокоментую одразу вашу фразу про те, що в комітеті був закон, але був прийнятий без права комітету в першому читанні. Він і не міг бути прийнятий в іншому варіанті, тому що це перше читання, він приймається за основу, і до першого читання і жодних правок не можна вносити за регламентом до цього тексту. З точки зору до другої частини вашого питання, чи він відповідає сучасним викликам, чи майбутнім викликам. Звісно, що ми хочемо пропрацювати так цей законопроект, щоб він був не на сьогодення, а на сьогодення і майбутнє. Але прогнозувати, що буде відбуватися за деякий час, дуже складно в умовах війни особливо. Тому сьогодні цей законопроект розроблявся для того, щоб змінити ті застарілі норми, які є, для того, щоб, ну, скажімо так, покращити, я б не сказав, що посилити мобілізацію, а в якійсь частині покращити, тому що деякі речі, наприклад, перевести в цифровий формат, щоб зменшити ось цю присутність ТЦК на вулицях. І щоб не було оцієї ганебної практики, коли виловлюють на вулицях людей, а максимально спростити взаємодію там, де це можливо, наприклад, для уточнення даних, щоб це можна було робити. Це ви говорите про електронний кабінет, наскільки я розумію, правильно? Зокрема, електронний кабінет або сертифікат військовозобов'язаного, який також можна буде отримати в цифровому вигляді. Тому тут і дійсно це комплексний законопроект, який включає в себе багато змін в різні закони. В закони про національну поліцію, державну службу і так далі, і так далі, і так далі. Чого він точно не включає, так це змін до адміністративного чи кримінального кодексу, тому що ці зміни завжди вносяться окремими законопроектами. Це якщо ми говоримо про якесь посилення відповідальності.
посилення кримінальної чи адміністративної відповідальності в цьому конкретному законопроекті не міститься. Пане Ігоре, ви поки говорили, коли ви заговорили про електронну форму, тобто про електронний кабінет, здається, в пана Олексія було для вас якийсь коментар, так, напевно? Це, як то кажуть, совпадіння. Я хотів би запитати, справа в тому, що оцей закон, який ви коментували 93-го року, там прописано, що таке мобілізація. Ми всі зосереджуємо увагу. Я хотів би запитати у керівника чи заступника керівника, голова комітету. Бо в законі 93-го року про мобілізацію прописано, що це стосується не тільки людей, яких мають долучити до служби в Збройних силах. Це стосується економіки взагалі, це стосується державних підприємств. Ну, багато чого там прописано, там, от, щоб подивитися, там строчок 15-20 на початку, і тільки останні 3-4 строчки, це вже безпосередньо про мобілізацію людей, як військовослужбовців, якщо це потребує Збройних сил, їм не вистачає. Тому питання дуже просте. Як комітет відпрацював ті питання, які пов'язані не з безпосередньо з призовом людей на військову службу, а саме з перебудовою нашої економіки, як там в цьому законі це прописано, і взагалі, як воно бачиться, ну, заступнику голови комітету. Угу. Пане Ігоре, будь ласка. Дякую за запитання, але це все ж таки різні речі, і цей законопроект, і закон, про який ви говорите, він не регламентує якраз таки створення там нових... Він регламентує використання мобілізаційних ресурсів. Це різне. Перетворення економіки чи там перекладання економіки на військові рейки – це окрема історія. Це не регламентується саме законом про мобілізацію. Саме це використання мобілізаційного ресурсу так регламентується. Зокрема, наприклад, військово-транспортний обов'язок, який покладається на підприємства. Да, і ми говоримо про те, що там вилучається якийсь транспорт, який потрібен для виконання тих чи інших бойових задач. Ось це регламентує. Бронювання – це також питання того, чи буде виживати економіка, чи не буде виживати економіка, тому що якщо ми мобілізуємо всіх, економічні проблеми ми точно отримаємо. Ось це регламентується. Ось це прописано, і зараз там є певні зміни, знову ж таки, ми ж говоримо про цей законопроект, який не переписує повністю той існуючий законопроект про мобілізацію, а вносить зміни в конкретні статті, які на думку Міністерства оборони та Генерального штабу допоможуть їм мобілізувати ресурс. Мобілізувати ресурс, як коли я кажу ресурс, це я кажу не про людей, і мобілізувати людей. Справа в тому, два слова. Я хотів просто пояснити, чому це запитую. Багато людей спекулює на тому, починаючи казати, що влада нічого не зробила для економіки, а хоча має це робити згідно закону про мобілізацію, і все перекладає на військово. На цьому, ну ви знаєте, на цьому багато спекулює, тому це не моє особисте питання. Це багато людей хвилює. Тому я так його поставив. Може, це не, воно може не стосується саме цього закону, але саме це питання, воно якось гуляє по інтернету, говорять люди між собою, та не тільки в медіапросторі. Погоджуюсь з вами, дуже коротко спробую відповісти на це конкретне питання. Перше, ми дійсно маємо все ж таки, знаєте, баланс знайти між вилученням з економіки людей і якраз таки створенням в економіці всього необхідного для війська. Ні для кого ж не секрет, що сьогодні військо наше, вся Збройні Сили і Міністерство оборони фінансуються виключно з податків та зборів тих, які ми заробляємо всередині країни. Тому що жоден з наших західних партнерів не дає гроші саме на Міністерство оборони. Тому, вилучаючи якийсь ресурс, ми з економіки, ми розуміємо, що менше буде надходжень і менше ми зможемо закупити снарядів чи дронів, чи щось ще для війська. З іншого боку, є Міністерство стратегічної промисловості, яке має забезпечувати Міністерство оборони всім необхідним від снарядів і патронів до, умовно, БТРів чи танків. І я вам скажу, що виробництво всієї номенклатури, яку ми можемо виробляти в Україні, це звісно, що там ми не можемо виробляти авіаносці чи літаки, але снаряди, міномети, гаубиці Богдана чи треті БТР чи четверті БТР, ми можемо виробляти. І це виросло кратно порівняно з минулим роком.
Про інша проблема в тому, що зараз виробництво, яке запустили, яке розігнали, не все може профінансувати Міністерство оборони, тому що не вистачає бюджету на це. Панове, ну, перша фаза розмови, я думаю, що відбулася і була дуже цікавою. Сподіваюся, і далі підемо так само, в такому ж ключі. А ще один, ще одна, так би мовити, риса нового законопроекту. Поки що, я приймаю абсолютно, ви абсолютно праві, з приводу того, що зарано ще буде друге читання, і ми, можливо, побачимо якісь інші результати. Але наразі якби побоювання, так, і ці побоювання були репліковані медіа, так, ЗМІ, про те, що новий законопроект у певних місцях може порушувати чи суперечити, точніше, Конституції. Чи не так? Так, дійсно. Пані Катерино. Так, дійсно. І Лубінець, пан Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, він сказав, що такий важливий для країни законопроєкт має враховувати нюанси і передусім відповідати всім нормам Конституції. Ну, це якби правда банальна, а банальність правдива, і це правда. А що ви думаєте, чи можна знайти взагалі баланс? Ми ж живемо у військовий час, коли, як ви сказали, всі ми погоджуємося і не сперечаємося з тим, що війна і екзистенційна загроза нашій існування нашої держави. Чи можна і чи взагалі слід знаходити баланс між дотриманням прав, дотриманням Конституції, норм Конституції і дотриманням інтересів армії і суспільства? Я вважаю, що можна. З цього приводу також були внесені на розгляд Верховної Ради, на мою думку, законопроекти, які б допомогли знайти баланс, але однак вони не були прийняті в цілому. Зокрема, давайте почнемо з того, що на рівні Конституції України передбачено саме обов'язок військовозобов'язаного чоловіка проходити військову службу. Якщо ми будемо говорити про баланс, то хочу звернути увагу на ті законопроекти, які, на мою суб'єктивну думку, могли б допомогти в досягненні цього балансу. І не примушувати всіх боятися, що в них накладеться арешт на їх картковий рахунок, заберуть автомобіль, що вони не зможуть продати, реалізувати своє майно, про що говорив пан Лубінець, де, що це, по суті, буде порушення конституційних прав. Бо є практика Верховного суду, яка нам говорила, що ніхто не може бути позбавлений права вільного володіння та користування майном. А вказаний законопроект передбачає саме заборону вільного володіння користування до моменту, коли людина, яка не з'явилася до військкомату, не з'явиться до військкомату, і в подальшому буде вирішено питання щодо зняття відносно нього таких обмежень. Ті цікаві законопроекти, які на даний момент не підписані, не прийняті Верховною Радою, це, зокрема, наприклад, альтернативна служба. Так би мовити, особа, яка дійсно за релігійними вподобаннями, до речі, військові капелани, зараз з ними активно також співпрацюю на волонтерських засадах, вони, ну, знову ж таки, військові капелани, у нас військовий стан, вони зобов'язані носити зброю. Але якщо їх командир дозволяє їм не приймати до рук зброю, вони так будуть... Тобто тут є певний баланс між релігійними там почуттями чи поглядами і необхідністю, так? І необхідністю, і бажанням командира. Бо тут буде в нас війна, воєнний стан. Командир говорить, чи береш ти зброю, чи ні. Якщо не береш, то це вже не виконання наказу командира. Ті альтернативні закони, да, повертаючись, наприклад, альтернативна служба. Коли всі ми люди, ми також боїмося воювати, боїмося брати до рук зброю. Але цей законопроект передбачав, наприклад, виконувати роботу, яка є необхідною для розвитку економіки. Знову ж таки, повертаємось до першої частини нашого діалогу. Тобто не бути на передовій, але ти активно несеш свій обов'язок щодо сплати податків. Як це може виглядати в реальному житті, от на практиці, наприклад? Ну. В реальному житті, на практиці, наприклад, виконувати роботу, яка необхідна для фронту. Те ж саме, наприклад, те, що... Умовно кажучи, я правильно розумію, наприклад, якщо людина не може чи не хоче, чи за якимось там, зараз неважливо, за якимись причинами не йде в армію, наприклад, їй призначається якийсь певний там, певна кількість годин в тиждень, протягом яких вона має, ну, наприклад, з'явитися в одну з, ну, скажімо, міських лікарень Києва, так, і доглядати поранених. Яких там дуже багато, до речі. Наприклад, шити ту же військову форму, так? Те, що нас зараз, по суті, волонтери роблять. Але це було б як взаємозачет, вибачаю за мою русизм, так? Але з урахуванням того, що особа якби і надає допомогу армії, і, по суті, ми вже зараз всі воюємо, сплачуючи податки, але ми тут більш зацікавлені, бо ми неодноразово чули від наших законотворців, від наших військових, що ми хочемо, щоб армія була вмотивована.
Лише мотивована армія може надавати великі позитивні результати на фронті. Будь-яка людина лише за умов мотивації може видавати однозначно будь-які результати, але за правильною мотивацією. Пане Олексій, а що може бути правильною мотивацією для солдат на фронті, на передовій, які в будь-який момент можуть покласти своє життя за батьківщину? Не дай Бог, звісно. Та мотивація, яка була 24.02.22, коли всі, хто хотів, прийшли. Далі залишились люди, які теж хочуть, але трошечки бояться. Як їх мотивувати? Гаслами навряд чи. Це не спрацює. Мотивувати їх фінансами? Можливо. Були розмови з військовослужбовцями, яких запитували, як ви вважаєте, яка має бути зарплатня у військовослужбовця на нулі, щоб він, щоб це його змотивувало. Я не знаю, це був жарт чи не жарт, сказали, приблизно 10 тисяч євро. Це так, на хвилиночку. Ага. Хоча я думаю, що... я розумію, що... Це серйозно. Це... Беручи до уваги, що пан президент сказав, що... Треба мобілізувати пам'ятати. Потрібно від 400 до 500 тисяч, да. Нехай навіть протягом року. Це так, це, щоб так було беззаперечно. Це фантазія. Звісно, це трошечки навіть схоже. Є таке слово, хотілки. Це швидше військовий жарт такий специфічний. Військовий жарт, окей. Справа в тому, але мотивація може бути тим, що людина буде впевнена, що після служби, що під час поранення він отримає необхідну допомогу, що після медичну цього... Медичну допомогу і догляд, що соціальні важливо. Гарантії. Соціальні гарантії в разі втрати. Можна сказати, так. От юристи, вони краще можуть сказати такі речі, вони більш лаконично. Не все правильно. Він має отримати соціальні гарантії, але не всі так можуть зразу собі візуалізувати, що таке соціальні гарантії. Тобто він має отримати після служби льготи на, може на кредити, якщо бізнес, льготи на чергу, більш скорочену чергу на отримання житла. Багато чого, що людина може змотивувати. Але це не головне. Прошу, пані Катерино, зараз ми до пана Єгора ще повернемося. Буквально декілька тезів. В нас це законом передбачено, звісно, але воно, на жаль, не працює. А чому не працює? Бо не працює. Не працює просто так, бо... Механізм. Бо ми не пристосовані були до цього. Пане Ігоре, я сподіваюся, ви ще там. От можна вас запитати, чи передбачає... Які види, чи взагалі, яку мотивацію передбачає, умовно так скажу, наша держава для військових? Існуючі пільги, чи... Існуючі, можливо, є якісь в планах, і вам про це відомо. Дивіться, є існуючі закони, які, власне, і вже закріпили багато соціальних пільг, починаючи, і насправді вони перекочували ще з 90-х, там, де є, наприклад, без черги можуть підключити вам телефон, якщо ви ветеран війни, там, чи колишній військовослужбовець, чи учасник бойових дій. Так. Було таке є атавізми, які там взагалі не потрібні, просто виходячи з реалій. Точно. Є квартири, черги на квартири. Ми знаємо, що той же фонд, який зараз будується, не може покрити зараз всі потреби всіх військовослужбовців, учасників бойових дій. Тому одна справа – це написати в законі, це закріпити, інша справа – це реалізувати. На жаль, фінансів грошового фонду не вистачає для того, щоб покрити все це. Ми зараз говоримо все ж таки про той законопроект про мобілізацію, який зараз розглядається. І я б тут говорив більше навіть про негрошову мотивацію. Знаєте, є декілька категорій на сьогоднішній день людей військовозобов'язаних. Одні з них вже пішли на фронт добровольцями, інші були мобілізовані. Треті говорять про те, що я поки що добровольцем не готовий йти, але коли прийде повістка, я не буду ухилятися, я піду. Четверті бояться і, я думаю, що будуть шукати будь-які приводи, щоб не піти.
Ось працювати з двома останніми категоріями, я думаю, що потрібно якраз таки не грошовою мотивацією, а більше рекрутингом розповідати, що відбувається, як відбувається, давати можливість обирати свій підрозділ, наприклад. Ти розумієш, що в цьому підрозділі у тебе воює твій друг, твій побратим, який говорить про те, що у нас класний командир, який повністю там забезпечує нас, який там якого всі слухаються, або у нас класне забезпечення, або він обирає нас, наприклад, свою спеціальність, виходячи з того, що він вміє в цивільному житті. Якщо він там класний інженер, він іде в радіотехнічні війська, наприклад. І це ті можливості, які має надавати, в принципі, зараз розробило Міністерство оборони такі механізми рекрутингу, коли ти сам, в принципі, можеш доєднатися до якогось підрозділу, вибрати собі спеціальність, плюс я думаю, що тут потрібно більше розповідати, що ТЦК – це не чорна діра, після перетину там, порогу якої з тобою ти одразу потрапляєш в Авдіївку чи в Бахмут. Ні, там ти проходиш тренування, навчання 2 місяці, 3 місяці, залежно від того, яка спеціальність у тебе. Плюс до того, більшість військовослужбовців на сьогоднішній день знаходяться не на передньому краї. Дуже багато працює, служить в логістиці, в ППО, в там радіотехнічній розвідці і так далі, і так далі, і так далі. І там також дуже багато людей. Тобто потрібно розповідати людям про те, що так, я думаю, що всі бояться. Я також в 14-му році, коли добровольцем пішов, саме найстрашніше було це, що буде далі. Коли ти вже в окопі сидиш і розумієш, що там ворог, отут у тебе автомата, там БК, в принципі, все стає більш-менш на свої місця. Тому ось ця, умовно кажучи, нематеріальна мотивація, коли ти сам можеш обирати, я думаю, що також може зіграти позитивну роль в цьому процесі мобілізації. Панове, хіба так, прошу, да, прошу, ну, коротко. Важко не погодитись. Дивіться, ми коли я підводив до самого головного, так, вибачте, що це мотивація, перервав, а так. Ви мене перевели в розряд, що я гроші 10 тисяч і соціальне благо, виключно і все, і це мотивація. Ну, ні, в будь-якому випадку. По-перше, це те, що люди, та сама мотивація, яка була на початку, захищати батьківщину, для цього треба більше... Пробачте, вам працювати, це має бути, в суспільстві створюється таке відчуття, що... А що, пробачте, так, нам працювати, так, дійсно. Що без цього просто неможливо. Це має стати рекрутинг, можливо, зібрати, це так, це має стати модним, це має бути престижним, це має бути добре. Я повністю погоджуюсь. І головне, що... Це стало, почало ставати модним? Навіть фільми треба знімати, вони не... Принаймні, не йти в армію не престижно. Так, і головне, що у людей, що більше всього, ну, може, не більше всього, але що дуже дратує, це відчуття несправедливості. Коли є люди, які чомусь можуть не служити, а хтось має служити. І коли люди бачать, як, ну, от в ці одеські там наші великі військові, які там понакупляли якихось віл великих, ну, ТЦК, які хабарі. Воєнкоми, це був воєнком. Да. Тобто, так. Розумієте, от якщо відчуття, що ми всі на війні, то людина має, який ще вагається йти, не йти, він має побачити, що всі навколо на війні. Що якщо людина не призивається в армію, от ми казали, які мають бути посади, які мають бути підприємства. Ну, звісно, про альтернативу службу ми говоримо. Альтернативні і критичні підприємства. Ну, давайте спростимо. Ну, можна взяти, наприклад, людину призовного віку, а якщо він головний інженер на атомній станції. Його можна забрати, поставити в окоп? Щоб там, можна, але краще цього не краще робити. Не робити, да. Два слова ще. І от для цього треба зробити певний, чіткий, зрозумілий перелік, які люди не мають йти служити, щоб все розуміло. Він не йде, тому що він в цій категорії. І ти розумієш, що ця категорія важлива. Ну, як той приклад, це атомна станція. Ну, так, абсолютно. А як, коли брати, ну, ви знаєте, навіть такі маленькі нюанси, як... Мені друзі позвонили, розказали, що в Полтаві зараз є певна проблема з міським транспортом. Понабирали водіїв тролейбусів, трамваїв і все інше. Майже всі пішли служити, і там оце і стало певною проблемою. Ну, нема кому на маршрутки їздити. Тобто, це добре, просто чи це місто, не добре? Місто стало. Ну, якщо не стало, не стало, то воно загальмувало, скажімо. Тому головне, що це має бути у людини відчуття справедливості, і чіткі прописано, от юристи мають підсказати, як це правильно зробити, щоб людина розуміла, якщо ти не зможеш на такій посаді, то і ми розуміємо, чого тебе не призивають.
ложку дьогтю буквально. Прошу, ми всі говоримо про те, що має бути, але вони повинні працювати. Система надання квартир і будинками забезпечення військовослужбовців у нас давним-давно діє. Але я, як правник, У мене було безліч кейсів, де ми судилися з військовою частиною, бо військовослужбовець прожив в гуртожитку, а його не давали згоди на розслужбовлення даної квартири. А в нього там уже і діти, і внуки почали народжуватися. А в нас закон такий, що не дозволяє це. І військова частина не дозволяла квартиру експлуатації не відділу зробити, щоб квартира була все-таки приватна. Це повинно працювати, а не просто дуже говорити. Тому що я ще пана Ігора хочу запитати. Просто те, що ви кажете, дивіться, має бути певне правило, так, а є ті люди, які порушують ці правила. Тобто ми кажемо, що закон не працює, люди не виконують і так далі. Якщо ми будемо на це, ну, ви знаєте, нам треба прийняти такі закони, які мали би працювати. Те, що вони не працюють, це окреме питання. Це не провина закону. Це провина не ті люди, які створили закон. Те, що він не виконується, ну, є служби, які мають за цим слідкувати. Але якщо ми підемо по шляхом, що давайте не будемо приймати закон, бо все одно він працювати не буде, ну, це шлях, мені здається, в нікуди. Пане Ігоре, будь ласка, от якщо можна коротко, ви чули ці репліки від наших гостей, учасників. І як ви вважаєте, коли після того, як закон, новий закон про мобілізацію, умовно, так, буде прийнятий, чи буде далі розглядатися якісь варіанти законопроєктів, які би були спрямовані на, в тому числі на мотивацію і в тому числі на виправлення тих помилок чи там вад, на які зараз наші ще двоє гостей вказували? Знаєте, це постійні реформи, це постійний процес. Да, ми за ці два роки знайшли дуже багато суперечностей в законах, недоліків в законах, які працювали при мирному часі і не працюють в воєнний час. Я думаю, що абсолютно точно буде продовжуватися робота. Цей законопроект розроблений якраз таки на процес мобілізації, поліпшення процесу мобілізації. Але точно, я думаю, що буде ще переглядатися закони і що стосується соціальних гарантій для військовослужбовців і для учасників бойових дій. Я знаю, що працюють вже над цим. Тому так абсолютно точно буде робота над цим вестися. Пане Ігоре, вам дуже дякую за участь у нашій програмі, за ваш час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу роботу і за вашу службу. Ви слушно нагадали, що ви доброволець, який пішов на фронт ще в 2014 році. І дякую вам за це. Це Ігор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної української делегації у Парламентській асамблеї НАТО. Був у нас на зв'язку, а в студії ми говорили з не менш крутими гостями, яким я теж дуже дякую. Це пані Катерина Аніщенко, адвокат, і пан Олексій Гетьман, учасник війни, майор запасу. Панове, я вам дякую теж за час, за вашу роботу, за вашу службу і за те, що ви сьогодні прийшли. Ми не можемо один одному питання ще задати, нема часу. Ви знаєте, вже, на жаль, треба прощатися, тому що ефірний час вичерпано, але я вам можу запропонувати зібратися наступного разу в цій студії в програмі «Акцент», якщо ви не будете проти. Затравочку, в тому числі, затравочку можна зробити, так? Дуже коротко, два слова. В Конституції прописано, що громадянин... Вибачте, це не громадянин... Вже кажу, що все. У нас ефірний час закінчився. Це була рубрика «Акцент». До побачення. Марафон триває.